Отож, ми повертаємось до міжнародної виставки електроніки CES та, зокрема, до геймерської тематики. Одним з головних трендів стали планшети із джойстиками. І перший наш герой – це NVIDIA Shield, збудований на новій платформі NVIDIA Tegra 4. Фактично, це великий джойстик, дуже схожий на той, що має Xbox, і в NVIDIA цього навіть не приховують. А зверху до нього прикручений 5-дюймовий екран. Чого, будемо відверті, замало для серйозного геймінгу. То який сенс взагалі його купувати? Зараз розкажемо. Shield працює на останній версії Android, але після натиснення однієї кнопки вас перенесе до спеціального меню. Тут знаходяться усі ваші ігри з Google Play, а також зі спеціального магазину NVIDIA Tegra Zone. В останньому здебільшого продукти з неймовірною як для портативних пристроїв графікою. Але найголовніше те, що ця приставка виступає бездротовим ресівером. Якщо у вас вдома є Wi-Fi, а в настільному комп'ютері стоїть одна з останніх відяг від NVIDIA серії GTX, то ви зможете грати на Shield у будь-яку гру з вашого компа. От уявіть, що ви ведете запеклі онлайн-баталії у якомусь там Assassin's Creed, і тут вам нестерпно закортіло до туалету, чи може просто полежати на дивані. Берете собі Shield та продовжуєте бити ворогів вже в повному комфорті. Але і це, на наш погляд, не так цікаво, як той факт, що приставку можна підключити до телевізора через HDMI. А тепер давайте дуже повільно. Отож, на вашій відеокарті стоїть спеціальний софт, який ніби скидає картинку на Shield, а той, у свою чергу, вже через дріт до вашого TV. Йдемо далі. Shield у той самий час виступає і джойстиком, причому при нормальному Wi-Fi ви не будете мати справу із затримками. О, і картинка, яку ви бачите на екрані, максимально якісна. За суб'єктивними враженнями, значно краще, ніж на сучасних консолях. І це справді круто. Адже далеко не всі з нас можуть чи мають силу підключити комп'ютер до телевізора. Але іноді це так хочеться зробити. Важко сказати, чи стане цей продукт масовим, але маємо тут як мінімум вдалу рекламну кампанію для NVIDIA Tegra 4. Наступний стенд. Razer Edge у стані прототипу можна було побачити ще рік тому, і з тих пір він зазнав суттєвих змін. Отож, це планшет розміром у 10 дюймів, до якого можна підключити купу прибамбасів. Наприклад, велику клавіатуру та док-станцію з численними роз'ємами USB та виходом HDMI. Тобто Razer Edge, так само як і Shield, легко під'єднати до телевізора. Тепер до найцікавішого, до оцієї конструкції. Вона представляє собою два аналогових стіки на своєрідному каркасі, в який ви і вставляєте планшетну частину. На наш погляд, грати таким чином не зовсім зручно, до того ж планшет доведеться часто тримати у підвішеному стані, а він не такий уже й легкий. Важливо те, що це вже пристрій не на Android, а на повноцінній Windows 8 та має всередині графічне рішення GeForce 640 GT. Цього вистачить, аби запустити більшість сучасних ігор. Щоправда, далеко не всі вони підуть на максимальних налаштуваннях. Ще один мінус – ємність батареї. Пограти без підзарядки вдасться десь годинку. Продукт виглядає доволі суперечливо, особливо враховуючи його ціну – 1000 баксів. І це тільки планшетна частина. А оце вже Arcos GamePad – планшет у форм-факторі PSP. І от його головне досягнення полягає якраз в ціні – $150. Як то кажуть, відчуйте різницю. За ці гроші ви отримуєте 7-дюймовий пристрій на Android з TN-екраном, відверто невеликою роздільною здатністю та корпусом з дешевих матеріалів. Тепер до плюсів. Будь-яку гру з Google Маркету ви зможете легко переналаштувати під традиційне, а не сенсорне керування. Натискаємо на спеціальну іконку, далі обираємо з екрану, що саме хочемо забити на певну кнопку. І все. Дуже просто і швидко. Але ця приставка розчаровує своїми стіками. Вони якісь маленькі і, на відміну від PSP, дещо втоплені у корпус. Тож при купівлі цього гаджету потрібно бути обережним та щонайменше спробувати десь на ньому пограти, перед тим як віддати продавцеві свої гроші. А тепер до гаджетів, які ви навряд чи колись придбаєте. Oculus Rift представляє собою екран, який захований у такій собі масці аквалангіста, а на зображення ви дивитесь ще й через спеціальні лінзи. Щось схоже вже запустило масове виробництво Sony, але Oculus Rift має істотні переваги. На відміну від сонівського творіння, цей гаджет дає вам зображення, те, яке ви бачите перед собою, без жодних меж, без жодних рамок. Ви можете опустити голову вниз, догори, навіть повернути її назад. Куди би ви не оберталися, усюди буде ігровий світ. Ця технологія наділяє ігри глибиною.
Розробники також обіцяють надати нам змогу роздивлятись зображення ближче. Що стосується основних ігрових дій, то вони виконуються за допомогою звичайного джойстика чи мишки з клавіатурою. В теорії ця штука може докорінно змінити сучасний геймінг та розробку ігор. Але, як показує практика, широкий загал зазвичай дуже скептично налаштований до усіляких окулярів та різних там шоломів. Ще одна цікавинка показана на цьогорічному CES-і Illumi Room від Microsoft. Цей продукт поки що на стадії прототипу. Отож, уявіть, що ви сидите вдома та граєте на своєму Xbox-і. Але при цьому на стіни оселі проєктується частина ефектів. Вибухи та кулі ніби вилітають за межі вашого екрану та продовжують політ уже стіною. Більше того, там будуть знаходитися частини рівнів. Ваша стіна і є продовженням екрану. Іноді навіть вібруючим екраном. Такий ефект також передбачений. Найближчий аналог – це, мабуть, технологія Ambilight від Philips. Але тут у нас повний рівень заглиблення. Як і у випадку з Ambilight, кімната має бути максимально затемненою. Працюватиме гаджет на базі Kinect. Скоріше за все, доведеться докупити і спеціальний проєктор. А на завершення ігрової тематики ми покажемо вам гаджет, який ви маєте придбати просто обов'язково. Це кермо з кокпітом від компанії Thrustmaster за 50 тисяч баксів. Ми певні, ви вже давно мрієте, щоб вас добряче потрусило, як в автобусі з Фастова до Жмеринки. З таким кермом ви цілком зможете відтворити цю подорож, не виходячи з оселі.